Запоріжжя під вогнем противника. За повідомленням очільника області Івана Федорова, ворог вдарив по регіону майже пів тисячі разів. Прилітали важкі калібри, безпілотники та авіабомби. Надійшло 5 повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали. А як щодо ситуації на фронті? Про запорізький відтинок розпитаємо у Костянтина Денисова, речника легіону «Свобода». Пане Костянтине, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго ранку, вітаю вас і глядачів каналу «Інтер». Пане Костянтине, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на вашій ділянці фронту? Яка зранку активність ворога? Станом на 6 ранку не припиняються артилерійські обстріли. Ворог гатить з усього, що у них є. І є така підозра, що найближчі 2 дні він буде основний акцент робити на артилерію, тому що область накривають, у нас штормове попередження оголошено, будуть дощі тривалі, відповідно вони не зможуть там і безпілотники активно застосовувати, і гнати свою штурмову піхоту. Ну і знову ж таки, та їхня піхота, навіть яка намагається заскочити на наші позиції, вона 99% з неї гине, тому що вони там під вогнем наших і піхотинців, і артилерії, і FPV-дронів. Тобто у них судьба незавідна. Ну, а відповідно, є низка ділянок, де відбуваються позиційні бої, тому що окупанти, незважаючи на перевагу в живій силі і в боєкомплекті, вони не можуть просунутися і видавити наших хлопців з займаних позицій. Пане Костянтине, раніше ви повідомляли, що окупанти намагаються просуватися на північ населеного пункту Роботине. Втім, закріпитися там ворогу дуже складно. Що відбувається поблизу цього населеного пункту? Розкажіть нам. Складно, по-перше, завдяки героїзму і майстерності українських захисників. По-друге, складно, бо росіяни артилерію там просто все рознесли. Там навіть дуже складно знайти місце, де обладнати вогневу точку або де закріпитися. Відповідно, я вже давно казав, що від цього населеного пункту, окрім назви і обгорілих стін, і груди будівельного сміття, нічого не залишилося. Відповідно, вони зараз пробують там заскакувати, щось десь підвозити свою піхоту. Ну, знову ж таки, вона вся гине, в тому числі від їхнього дружнього вогню. Для них цей населений пункт дуже важливий. З логістичної точки зору там є певні шляхи, які дають перевагу обом сторонам, якщо тримати над ними вогневий, фізичний контроль. Ну і, по-друге, він для них має політичне значення, тому що вони втратили цей населений пункт минулому році, попри те, що там в 3 ряда все замінували, нагнали купу техніки, у них все було пристріляно, всі дорожки, стежки, тропінки, але тим не менш вони були змушені з нього відійти. Ми сказали, що ворог дуже часто гине і через свій дружній вогонь. А як часто це буває? Ну, вони, наприклад, їх прикриває артилерія, вони там заскочили в якусь будівлю, да, намагаються там, ну, залишки тої будівлі, будівля – це умовно, намагаються там закріпитися, а туди ж прилітають їхні міни, їхні снаряди, відповідно, ну, ми таке фіксували двічі. От. Це конкретні приклади, коли їхні там 2-3 чоловічка одноразових солдатів заскочили в будівлю, тут же прилетіла їхня міна, все, нічого ні від будівлі, ні від чоловічка не залишилось. А розкажіть детальніше, як діє взагалі ворог? Які сили вони кидають у штурми і чи змінюють свою тактику? Так, глобально тактику вони не змінюють, можливо, трохи модернізують ті ж самі малі піхотні, малі штурмові групи, ті, які раніше пішочком йшли. Зараз їм дають оці там драндулети, мотоцикли, багі, квадроцикли, вони на них намагаються швидко, ними намагаються швидко проскочити, заскочити. Ну, знову ж таки, задача цих так званих штурмовичків, їхня задача – це виявити наші вогневі точки і, відповідно, бути такими живими коригувальниками,
для їхньої артилерії. Далі працює їхня артилерія. Ну, вона, в принципі, постійно працює, не стихає 24 на 7. Ви ж бачите, що більше 200-250 артилерійських обстрілів щодня відбувається по всій лінії. Ну, і, відповідно, якщо десь вони не можуть там, наприклад, якусь ділянку захопити, зачистити чи видавити наших, то вже піднімається їхня артилерія, там проводить авіабомбардування. Пане Костянтине, а скільки оцих от живих, одноразових, як ви кажете, солдатиків ворог тримає біля Роботиного? І чи підтягують вони взагалі резерви? Ну, складно оцінити там до скількох. Якби те, що вони підтягують резерви, да, ну, у них ж дуже багато гине. Відповідно, їм треба поповнювати живе м'ясо, і плюс у них дуже багато поранених. Вони періодично проводять ротації, підганяють поповнення, якби з тимчасово окупованого Криму, з Ростовської області через оцей сухопутний коридор з Криму до Ростова. Тут же ж близько 200 кілометрів цього коридору проходить через Запорізьку область. Відповідно, це у них такий вагомий шлях постачання живої сили і боєприпасів. Плюс вони, ну, це от пару місяців тому було, приганяли випускників російських артилерійських училищ, ті тут проходили обкатку, далі їх там перекидали на інші ділянки. Ну, звісно, тих, хто вижив, перекидали. Тому у них тут, ну, таке. Є, звісно, підрозділи, які стоять ще з часів повномасштабного вторгнення. Це здебільшого підрозділи з Північного Кавказу, тому що тут і основу російського групування складає 58-ма армія, у неї ППД там на Північному Кавказі. Є тут найманці з Південної Осетії, з Абхазії. Ну, всі вони, вся ця шушера тут стоїть уже десь з, я ж кажу, з перших місяців повномасштабного вторгнення. А щодо навколишньої території, наскільки вона замінована зараз? Я думаю, що нам знадобиться багато і багато десятків років, багато і багато допомоги західних наших друзів і партнерів для того, щоб розчистити і розмінувати всю територію. Судячи з того, скільки росіяни просто валять артилерію з тих же самих градів, мінометів, самоходних установок. Тут дуже багато буде нерозірваних снарядів і дуже-дуже великі зусилля знадобляться для того, щоб все це розмінувати. І знову ж таки, в першу чергу, для убезпечення цивільних жителів. Ми бачимо, навіть ці моніторимо ситуацію в інших областях, де ті ж самі там трактористи виїжджають на поля, починають там якісь рухи робити, відповідно вони підриваються. Пане Костянтине, яка ситуація з оборонними системами ворога? Наскільки зараз от вони розбудовані? Ну, до ідеалу їм ще далеко. Ідеально, це ми всі, звісно, про це мріємо. По тих, які будує військова адміністрація, краще них запитати. Я не уповноважений коментувати їхню діяльність. Там, де наші хлопці по мірі можливості з урахуванням особливостей рельєфу і місцевості робиться, але ми маємо розуміти, що Запорізька область, я вже неодноразово казав, це переважно степ. І дуже часто доводиться ледь не в голому полі, а над головою тебе висять російські безпілотники. Але використовується різноманітна тактика. Мета одна – зберегти життя і здоров'я особового складу. Ми її обговорювати детально не будемо, для того, щоб не давати зайвої інформації російським розвідникам. Розкажіть, а які от потреби зараз є у вашого підрозділу? Що найбільше потребуєте? Мавіки, дрони, і ще раз мавіки і дрони. Наші глядачі можуть на Фейсбуці зайти, паблік «Легіон Свободи», там є всі розклади, на що збирається, які є потреби, реквізити для перерахування, звіти і також можна прийняти участь в аукціонах, купити собі якийсь такий хендмейд сувенір мілітарний, ну і гроші від нього відповідно перерахувати на потреби захисників України. Наскільки дрони, от поясніть нам, наскільки дрони допомагають і виявляти противника, і знищувати? Чим далі, тим більше зростає їхня роль. Знову ж таки, часто-густо вони використовуються для компенсації дефіциту артилерійських боєприпасів, використовуються для того, щоб знищувати у цих штурмовичків одноразових російську бронетехніку для ведення розвідки, тому що один дрон, він рятує життя,
Економить боєприпаси остродефіцитні, рятує життя і наших і розвідників, і артилеристів, і штурмовиків. Знову ж таки, ми маємо розуміти, що росіяни зробили теж великий крок вперед в плані РЕБів. Вони активно протидіють нашим дронам або активно застосовують дрони для роботи в нічний час. Але ну по дронам можу сказати так, є певний паритет, і вже неодноразово ми з вами обговорювали, виникає ситуація, коли і наші російські дрони щепляються в повітрі. Тобто на землі відбуваються стрілецькі бої, артилерія між собою там веде боротьбу, ну і відповідно в повітрі дрони між собою теж ведуть боротьбу. Дякую вам дуже, пане Костянтине, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Все добре. Я нагадаю, це був Костянтин Денисов, речник Легіону Свободи.